Начнем выпуск с информации о дерзком нападении. В Киевском районе трое преступников угрожали оружием сотрудникам фирмы, которая обслуживает уличные терминалы, а потом забрали авто и украли из него 700 тысяч гривен. Нападение произошло на улице Героев Крут сегодня в 5 часов утра. После грабежа бандиты бросили украденное авто и разъехались в разные стороны. Оперативники и КОРД нашли и брошенный автомобиль, и машины побега, а затем задержали грабителей по месту их проживания. З місця події та під час низки невідкладних обшуків були виявлені речові докази причетності їх до розбійного нападу. Наразі зловмисники затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу. Відповідно до санкцій частини 4 статті 187 Кримінального кодексу України правопорушникам загрожує від 8 до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.